Мы сегодня встречаем путь объединения Труханівська Січ. Он объездил всю Украину. Это уже 7-й поезд. Мы участвовали в третьей поездке и в 5-й поездке. То есть мы уже такие тоже старожилы, а сегодня встречаем в Лисичанске, в Луганской области. Совсем рядом зона разграничения. Я думаю, что этот поезд нам очень нужен, так как он объединяет Украину. Молодежь приехала для того, чтобы общаться с такими же студентами, которые учатся здесь, в Лисичанске, налаживать контакты, чтобы в конце концов вот эта дружба помогла нам объединить нашу страну. А теперь давайте сделаем так, чтобы эти локации были видны. У нас есть цікаві представники, починаючи від профільних училищ, закінчуючи вишами, які будуть розказувати. Є люди, які вже є, працюють, які вже отримали свої професії і дійсно досягли певних висот. Ми хочемо зараз поговорити на цю тему з молодими людьми, послухати їхні бачення, розказати своє. Польову медицину взагалі вивчаю і навчаю також польової медицини. Поїхав з потягом для того, щоб разом проводити патріотичне національне виховання, скажімо так. Ну і в подальшому чомусь навчити польової медицини, навіть чи тактичної медицини людей, і в подальшому для того, щоб вони це обирали як подальшу професію, скажімо так. Ми тут, я думаю, з таки профорієнтаційною роботою приїхали більше. Презентувати свій вуз, можливо, познайомити з напрямками нашого навчання в нашому вузі місцевих студентів, учнів. Може спрямувати комусь допомогти зробити свій вибір. Ми дуже любимо виступати, тому ми сьогодні показуємо програму, яку ми підготували. Це уривки, пісні, танці. Ми покажемо себе, розкажемо людям, чим ми займаємось. Може, хтось зацікавиться та доєднається до нас. Ми приїхали, щоб закликати людей до того, що ми їх підтримка, що ми поруч і що хочемо, щоб якнайскоріше все було гаразд. І Україна була цілою. Щоб просто люди розуміли, що ми ні в якому разі не відвертаємося від них, що вони мають право і ми хочемо, щоб вони шукали у нас підтримки. Дякую за хліб, спасибо. Дякую. Яка неожиданна спіця. Я буду с тобой, плачу, молода девчина.
Очень понравилось, душевно, это позитивно было. То, что я увидел здесь, я также в театре, получается, это вижу. Это всю эмоцию, это всю беготню. Я как актер выступаю, как чтец. Хочу поступать также на киномастерство, на режиссерский факультет.